Початок вивчення історії філософії України. Питання про існування на українських землях своєї специфічної філософської думки виникло наприкінці ХХ століття. Вперше поставив його Клим Ганкевич. Роки життя Клима Ганкевича – 1842-1924 роки. Він здобув освіту у Відні, де в 1868 році склав докторат. Уже тоді в нього з'явився інтерес до української філософії. У 1869 році Клим Ганкевич опублікував у Кракові, а в 1873 році перевидав у Ряшеві, зараз це місто Жешув на території Польщі, книгу німецькою мовою «Основні риси слов'янської філософії». У той час і Краків, і Ряшев входили до складу Австро-Угорської імперії. Автор, виходячи із гегелівського уявлення, дотримувався думки, що нації – це інструменти духу. Народи лише виражають у відповідних формах абсолютну ідею, творячи свій універсум. Таке творення і осмислення власного стану і є філософією. У цьому сенсі можна вести мову і про філософію слов'янську. Окремий розділ у роботі Ганкевича був присвячений історії української філософії. І взагалі він перше питання поставив про існування української філософії як такої. До цієї проблеми він звертався і пізніше. У 1881 році в Німеччині, а саме у Лейпцигу, або, як слов'яни називали, Липську, він опублікував роботу «Народна філософія малоросів». Постановка питання про існування української філософії в той час була сміливим кроком, адже в Австро-Угорській імперії домінувала німецька культурна традиція, представники якої вважали, що слов'янські народи не є філософськими. Тим більше це стосувалося українців, які не мали своєї держави, а їхні землі поділили дві імперії – російська та австро-угорська. Дехто тоді взагалі піддавав сумніву існування українців як окремого етносу зі своєю особливою культурою. Тим більше сміливо виглядало видання книги про народну філософію українців у самій Німеччині, інтелігенція якої вірила у філософську виключеність власного народу. А імена німецьких філософів-мислителів 18-19 століття були на устах багатьох освічених людей. Наступним кроком у дослідженні історії української філософії стали праці Василя Щурати. Роки життя цього вченого – 1871-1948 роки. Шкода, але про цього культурного діяча і педагога у нас знають мало. Вчився він у Львівському та Віденському університетах, де студіював слов'янську філологію. У 1903-1904 роках працював у Страсбурзі, вивчаючи питання схоластики епохи Рене Декарта. Звідси його подальший інтерес до схоластичної філософії. Щурат викладав у державних гімназіях Перемишля, Бродів, Львова. У 1921 році він відмовився присягати на вірність польській державі. У міжвоєнний період працював директором приватної гімназії сестер Василіанок, яка стала потужним осередком українства. З її стін вийшло чимало діяльних людей, що присвятили себе українській справі. З 1915 по 1923 роки Щурат був головою наукового товариства імені Шевченка, цієї фактично першої Української академії наук. У 1921 році він став ректором Українського таємного університету у Львові, інституції, яка мала відверто український національний характер. За наукові заслуги Щурата обрали в радянській Україні дійсним членом Всеукраїнської академії наук, але в 1930 році
Давайте там зробимо якийсь такий невеликий перелив. Давайте так. За наукові заслуги Щурата обрали в радянській Україні дійсним членом Всеукраїнської академії наук. Але в 1930 році він відмовився від цього звання у зв'язку із процесом, судовим процесом над членами спілки визволення України, коли засудили видатних представників української інтелігенції. Останні роки життя, уже за часів радянської влади, Щурат працював директором Львівської наукової бібліотеки Академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки, а також викладав у Львівському університеті. Витрачаючи багато часу на педагогічну і організаційну діяльність, Василь Щурат також кваліфіковано займався науковими студіями. Зосереджуючись переважно на питаннях філологічних, звертався і до проблем філософських. Про це засвідчують його перша наукова праця «Слово Данила Заточника». Ця праця вийшла у 1896 році. Вона була присвячена оригінальній пам'яті давньоруській писемності, яка мала філософський характер. У 1908 році у Львові побачила світ розвідка Щурата «Українські джерела до історії філософії», де автор намагався показати, що візантійський християнський неоплатонізм мав вирішальний вплив як на західноєвропейську, так і на українську філософську думку в епоху середньовіччя. На думку вченого, східні отці церкви, які були неоплатоніками – Іоанн Златоуст, Василь Великий, Григорій Ниський, Григорій Назіанзін, незважаючи, належали від найдавніших часів до найпопулярніших письменників України. З їхніх творів Україна, так вважав Щурат, вчилася мислити по-філософськи. І ми не повинні соромитись своїх давніх вчителів, оскільки їхні твори були джерелом мудрості Заходу. Василь Щурат навіть написав розвідку про поширення творів Іоанна Златоуста на території Русі. Дослідник спробував показати неоплатоністські впливи в деяких оригінальних творах давньоруського періоду і зробив це на прикладі послання київського митрополита Никифора до князя Володимира Мономаха, а також слово у полку Ігорові. Якщо неоплатоністичний характер послання Никифора не викликає сумнівів, то зі словом у полку Ігорові були питання. Щурат вважав, ніби автор слова знався на філософії. А прочитання твору варто здійснювати, використовуючи неоплатоністські ідеї, символіку. Такі погляди вченого переважно сприймалися скептично. Дослідник вважав, що в 14 столітті відбувається культурна переорієнтація України із Сходу на Захід, у тому числі у плані філософських запозичень. Але це не було звернення до чогось принципово нового. І на християнському сході, і на заході філософська мудрість мала одну й ту саму основу. Тому зворот на захід був нічим іншим, як континуацією, тобто продовженням філософських студій. Василь Щурат писав, що в українських православних школах, які постали у кінці 16-го, у 17-му столітті, тобто у Львові, Острозі, Києві та інших містах, викладалася схоластична філософія, подібна до неосхоластики у єзуїтських колегіях. На його думку, помітного впливу схоластики зазнав Петро Могила, який, можливо, навчався у Франції, в єзуїтській колегії «Ла Флеш». Його наставниками були вчителі відомого філософа Рене Декарта. Щурат закликав вивчати рукописи українських схоластиків, передусім професорів Києво-Могилянської академії, а також анонімних авторів, які можуть виявитися цікавими для істориків філософії. Однак українські дослідники проігнорували цей заклик і зосередили увагу на інших моментах. Лише в 60-80-х роках ХХ століття настав період студіювання схоластичних лекцій професорів Києво-Могилянської академії. І хоча схоластика києво-могилянців тепер вже стала частиною загальноприйнятої історії
української філософії. Не можна сказати, що її вивчені, як і загалом вивчення схоластичної філософії на наших теренах, є одним із пріоритетних для дослідників. Ця філософія продовжує сприйматися як щось чуже, таке, що не випливає із суті українського філософствування. Особливо ця чужість простежується на фоні культу Григорія Сковороди, філософія якого загалом мала антисхоластичний характер. Окрім названих праць, у Щурата були інші роботи, які стосувалися української філософської думки. У 1922 році він опублікував брошуру «Філософська основа творчості Куліша», ну, мається на увазі Пантелеймон Куліш, де, аналізуючи різні твори письменника, його москофільську, полонофільську і навіть туркофільську орієнтації, автор намагався показати, що Пантелеймон Куліш завжди залишався самим собою, патріотом України, а в основі його поглядів лежала етика Бенедикта Спінози. В особі Щурата ми маємо глибоко і, головне, оригінального дослідника. Його студії, незважаючи на контроверсійність, не втратили значення до дня сьогоднішнього. У них вимальовується своя оригінальна схема розвитку філософської думки на українських землях, де ця думка розглядалася в річищі європейської культурно-філософської традиції. Щурат не створив синтетичної праці з історії української філософії. Що стало на заваді цьому, можна лише гадати. Чи його зайнятість педагогічними справами, чи якісь інші причини. Але створення подібної праці було на часі. Таку синтетичну працю запропонував молодший сучасник Василя Щурата Дмитро Чижевський. Звісно, історія не знає умовного способу, але якби Щурат створив синтетичну працю з історії філософської думки в Україні, розвиток історико-філософських студій в нас міг піти дещо іншим шляхом. Адже підходи Щурата принципово відрізнялися від підходів Чижевського. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття окремі аспекти розвитку української філософської думки розглядалися в творах літературознавчого характеру. Це бачимо в синтезах історії української літератури Михайла Грушевського та Михайла Востяка. Цим питанням увагу приділяв також Іван Франко. Чимало його студій, у тому числі докторські дисертації, були присвячені релігійно-філософським творам, які поширювалися в Україні в епоху середньовіччя. Це апокрифічна література, пам'ятки полемічного письменства, перекладні твори тощо. Варто відзначити і такого літературознавця, як Микола Сумцов. Працюючи над історією української літератури 17 століття, він написав монографічні дослідження про українських релігійних письменників Іоникія Галятовського, Інокентія Гізеля, Івана Вишинського, Лазара Барановича. На основі цих матеріалів уже за радянських часів була опублікована його «Історія української філософської думки». З'явилося кілька розвиток, присвячених Сковороді та його поглядам, зокрема монографії Елда та Багалія. Отже, на початку ХХ століття був зібраний відповідний історико-філософський матеріал, відбулося його часткове осмислення. Це заклало основу для створення синтетичної праці з історії філософії в Україні.